Чи допоможуть лікарі непритомній людині, перевірив один з черкаських студентів. Хлопець зімітував серцевий напад на території однієї з місцевих лікарень. Помочі чекав майже 15 хвилин. За цей час повз нього пройшло декілька людей. Лише одна жінка взялась допомагати псевдохворому та викликала чергову медсестру. Та подбала про хлопця, відвела в приймальню, виміряла тиск та дала ліки. Це соціальний експеримент. Я проводжу соціальні експерименти, і я дуже дякую вам, що ви відреагували, і до того ж дуже швидко. В принципі, ви могли врятувати чиєсь життя. Всеукраїнське